І на скайп-зв'язку з нами уже є Євген Дикий, ветеран російсько-української війни, екс-командир роти батальйону «Айдар». Добрий вечір. Слава Україні! Героям слава! Україна потрохи оговтується від ракетних ударів, які були вчора у Києві і в Кривому Розі. Я хочу вам показати скріни коментарів під публікаціями про ракетний удар по Києву, зокрема по лікарні «Охмадит». На одній з них російський користувач соцмереж пропонує матерів із хворими дітьми добити ракетою «Кинжал». На іншому кажуть, що це привіт з Севастополя. Це ботоферми розпалюють ненависть, чи це все ж таки реальні росіяни? Я гадаю, що це абсолютно реальні росіяни. От, власне, якби для розпалення такої ненависті працювали тільки ботоферми, то, а власне, звідки б тоді взялися ті кілька десятків тисяч росіян, які кожного місяця підписують контракт на СВО? От, треба прийняти як даність, що народ, який сам себе позиціонує до нас, ну, принаймні, ще на початок цієї війни позиціонував як братський або навіть один народ, ну, насправді отак до нас ставиться. Вони біологічно нас ненавидять, вони хочуть, щоб ми всі померли, і, ну, це така даність. То це власне, я гадаю, що якраз оці коментатори, це доволі пересічні якраз росіяни. Так, я не вважаю, що вони там всі 140 мільйонів такі. Але я б сказав, що це цілком мейнстрімні настрої там. Ви кажете про те, що є велика кількість росіян, які підписують контракти, йдуть воювати в Україну. Можливо, це, власне, теж несвідомо? Можливо, це така жадоба поживи, оскільки рівень життя... Ясно, що вони йдуть за гроші. Але погодьтесь, навіть, ну, потрібні зовсім іншого порядку гроші, щоб змусити переступати через себе, от вбивати через силу, от і так далі. А тут ні. Вони йдуть заробляти гроші і вважають, що заробляти гроші, вбиваючи українців, це абсолютно нормально. Це така ж, рівно така сама робота, як будь-яка інша. А давайте будемо відвертими. Гадаю, що для частини з них це ще й задоволення. От ми маємо за що воювати, ми боронимо свою землю, а що їх змушує? Тобто лише така пропаганда російська, за що вони вбивають наших дітей? За що ця їхня, це не боротьба, а цей напад? За те, що ми не покорились. От за те, що ми не виявили достатньої шани та поваги до їхньої великої країни. Для них це цілком достатньо. От ми просто відмовились вести себе так, як вони від нас хотіли. Для них це абсолютно достатня причина, щоб нас ненавидіти, щоб нас вбивати. От розслідувачі ідентифікували окупантів, які причетні до удару по Охмадиту у Києві. От скажіть, чи могли ці військові не знати, куди б'ють ракетами? Ну, якраз, якщо ви говорите про рядових виконавців, то вони і не повинні знати. Насправді їм дають координати цілі, а не якісь там пояснення, зображення і так далі. От що стосується саме пілотів, ну, взагалі це не їхня навіть справа знати, куди саме вони стріляють. Бо програмують ракети одні люди, і більш того, ті, хто безпосередньо ракети програмують перед вильотом, вони теж вже мають на руках готові координати. Тобто, насправді, треба шукати тих, хто давав ці координати, власне, оці люди не могли не знати координати, чого вони дають. Ну, але знову ж таки, ну, справедливості задля. Я тут сам тільки що прямо казав, що більшість росіян нас ненавидять і нічого не мають проти, щоб ми всі були знищені. Але з цього автоматом не витікає, що удар по Охмадиту обов'язково був продуманий. От, чесно кажучи, я поки допускаю обидва варіанти. І варіант цілком продуманого удару, тобто виключати це не можна. От, але так само лишається ще й варіант, вибачте, орківської криворукості, яка теж ніколи, на жаль, нікуди не дівалась. От, і в будь-якому разі це військовий злочин. Але це може бути продуманий кимось військовий злочин. А може злочин полягати в тому, що їм просто по барабану, що та ціль, куди вони цілять, знаходиться в густонаселеному районі, де є лікарні і тому подібне. Тобто в обох випадках вони злочинці, але злочинці трошки різні, скажімо так. Є багато прізвищ, імен серед тих пілотів, які бомбардували вчора столицю. Як їх знайти? Як взагалі покарати? Чи якось вдасться оцю справедливість знайти, відновити? Для цього треба спершу виграти війну.
На жаль, всі процеси над військовими злочинцями в історії, вони всі відбувались після того, як цих військових злочинців в першу чергу було розбито на полі бою. А от далі вже виявлялося, що існує міжнародне правосуддя і багато що інше. Тому до нашої перемоги говорити про якесь покарання, ну, трошки передчасно. Інша річ, що знову ж таки, от коли вже до того дійде, велике питання, ну, от не з пілотів треба починати. Тут в першу чергу є люди, які відповідальні за, власне, планування цих операцій, які віддавали ці накази, і в будь-якому разі їхня провина значно вища за рядового пілота. Хоча, звичайно, хочеться, щоб дісталось всім, включно з рядовими виконавцями також. Зокрема, і Шойгу, який вже нібито відійшов від справ, але... Ну, за Ахмадід Шойгу вже якраз не відповідає. Ну, але він до своєї відставки встиг наробити достатньо. А як його покарати? Ну, слухайте, ну скільки разів повторити? Ну, чесно, ну, що ви хочете від мене почути? Як покарати Шойгу, коли ми не виграли війну? Ніяк. Повторити це ще раз? А питання, от аналог Мосаду, наприклад, міг би бути? Для... Зробіть це якось. Ну, якщо Шойгу... з'їздить в Росію, заваліть Шойгу, ну, тоді поділитесь досвідом. Ну, чесно. Мене трошки бісить, коли починають ставити дитячі вимоги. От нібито дорослі люди. От, наприклад, ви кажете, ну, Шойгу – це така, скажімо... жирна риба, а прості пілоти, от Міжнародний кримінальний суд, мабуть, десь їх не побачить, не зачепить, якщо так можна сказати, і відповідно, ну, чому? Не побачив. Ні, чому? Ну, взагалі-то були прецеденти покарання і рядових виконавців також. Тобто тут, ну, але ще раз, ну, я розумію, що вам дуже хочеться помріяти, ну, я цього не поділяю. Давайте працювати над тим, що ми маємо зараз робити для перемоги, а не, вибачте, ладно, не буду вживати поганих слів, самозадовільнятись на те, що, можливо, колись потім має статись. Ну, серйозно. Ну, нема в мене зараз для вас зараз втішних новин про покарання військових злочинців. Поки вони не програли цю війну, вони недоступні для правосуддя. Тому давайте працювати над тим, щоб війну виграти. Розумію, це не мрії, це просто така злість, черговий випадок. То ця злість має привести не до таких розмов в етері, а така злість має привести до донатів і до черг у військоматах. Оце буде правильна злість. А обжовувати міжнародне правосуддя – це не те, що допомагає цій злості реалізуватися. Погоджуюсь. Йдемо далі. Якщо після Ахмадіту нам скоро ТЦК відзвітує, що різко зросла кількість бажаючих скористатися ретрокомісом до ЗСУ, це означатиме, що у нас правильна, здорова реакція.